На Волині СБУ заблокувала телеграм-канал, який повідомляв про місця вручення повісток військовозобов'язаним. Силовики кажуть, що інтернет-ресурс допомагав ухилянтам уникати мобілізації. Як повідомляють правоохоронці, в телеграм-каналі та чат-боті зливали актуальні місця вручення повісток та закликали ховатися від представників військкоматів. Адмін телеграм-каналу «Лучанин». У нього провели обшук і виявили мобільні телефони та комп'ютерну техніку. Кажуть, що чоловік використовував їх для протиправної діяльності. Досудове розслідування розпочали за статтею «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань». Наразі підозри Лучанину ще не оголошували.